Файний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Муквич. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Наукові пікніки – це місце, де ви можете перевірити теорію на практиці. Якщо вас цікавить наука, вам подобаються різноманітні експерименти, досліди, то цей захід саме для вас. І до нас вже завітали, зокрема, голова Центру науки Тернополя Христина Білінська, Інна Онеськів, волонтерка Центру науки та крута біологиня. Логиня Тетяна Нападій, доброго ранку. Добре. Раді бачити вас у студії «Файного ранку». У травні цього року вже відбувалися наукові пікніки в Тернополі. Два дні, чи коли відбувалися в Бучачі нещодавно, так? Вчора. Найближчими днями вони будуть в районних центрах. Сьогодні поговоримо, в яких саме. І, зокрема, чим будуть особливі ці наукові пікніки, яка їхня тематика, та сама, що була і на тернопільських наукових пікніках, чи чимось особливе для районних центрів. Власне, ми зараз говоримо про те, що тематика наукових пікніків, це трішки інше, так? Тому що ми хочемо зараз показати, що науковий пікнік – це загалом імпровізовані лабораторії, просто неба, це те, що захоплює, те, що показує, що наука є простою, що наука є відкритою до всіх, і що вона навколо в нас, і ще саме головне так, що вона є цікавою. Тому ми говоримо, що ми не робимо зараз тематичних пікніків, ми зараз пропрацьовуємо концепції загалом наукових пікніків в регіонах, для того, щоб ви знаєте, так, що в Тернополі є центр науки, у Тернополі є багато заходів, так, також наукових, де можна було, що можна щось подивитися. У районах такої можливості є менше, тому, власне, за підтримки обласної державної адміністрації, управління молоді та спорту, молодіжної політики, сім'ї та молоді, якраз ми виграли невеличке фінансування для того, щоб ми могли якраз зробити 4 великих наукових пікніка. Угу. Отож саме, де вони будуть, коли будуть і що там можна цікавого буде побачити? Ну, наукові пікніки будуть 4 жовтня у Заліщі, 11 жовтня у Бережанах, а також 12 жовтня у місті Чортків. Угу. Кожен науковий пікнік буде цікавий, там буде показано експерименти з фізики, хімії, біології, деколи астрономії. Здебільшого це показують навчальні заклади Тернополя, це наші партнери, Тернопільський педагогічний, економічний, політехнічний, також медичні університети, Галицький коледж та кооперативні коледжі. Яким чином відбувається набір науковців, де ви їх шукаєте, чи це вже є така собі база сформована, чи щоразу хтось новий приходить до вас? Ну, перш за все, в Центрі науки є 20 засновників, так, які є представниками практично всіх університетів, так, і, власне, нам дуже простіше з цим, тому що в нас є підписані договори зі всіма університетами, і це, так би мовити, профорієнтаційна діяльність університетів, тому всі університети дуже раді, і коледжі дуже радо відгукуються приймати участь у таких заходах. І в нас дуже хороша є сформована вже команда, тому що ті люди, котрі їдуть, ми знаємо завжди, що це буде позитивно, що це буде дуже круто, що це просто дуже хороший обмін інформацією навіть в автобусі, тому всі дуже хочуть їхати. Також, як формувалася загалом робота наукових пікніків в районах, тому що в Тернополі це одне, в нас є крута сформована команда, це дуже добре. У районах в нас є свої координатори, це потужні громадські діячі, які працюють вже довгий час у районах центрах, тому що ми не заходимо, так би мовити, в регіони в лапках, для того, що просто так, що ми можемо їхати, там самі координуємо, самі намети розкладаємо. Нам обов'язково потрібно, щоб там був хороша потужна громадська організація, котра б могла б залучити волонтерів, котра б готова була теж залучити команди, тому що у нас приїжджають тільки 50 людей із Тернополя, які будуть показувати експерименти, так, але ми хотіли би ще, щоб і залучилися і школи, і коледжі місцеві, а також там училище, так, чи я знаю, що у Чорткові теж є інститут, так. Тому ми якраз залучаємо і команди ті, котрі місцеві. Тому це виходить так 50 на 50. 50% забезпечує власне участі Тернопіль, 50% місцеві. Тому напевно потрібно звати цих координаторів, тому що без них би цього не було. В Заліщиках це Роман Білокінський, у Чорткові це Яна Петльована, у Бережанах це Алла Соколовська, тому що ми якраз це з Алли Соколовської починався загалом проєкт наукові пікніки у районах. І загалом найперший район і центр в Україні були Бережани. І таким чином ми зараз мережуємо не тільки по великих містах України, але і Тернопільській області. І зараз почали і Волинська область залучати районні центри, і Заліщицька, і
Чернівецька теж. Тому так. І нас вчора відбулися наукові пікніки в Бутівці, і це Світлана і Мирослав Ліщинський, теж в них прекрасна громадська організація, тому в них багато людей, і це прекрасно, тому що це розкладалися намети вчора, це багато було конкурсів. Які враження були в учасників, зокрема в тих, хто прийшов подивитися на ці видовищні виступи і експерименти? Ну, було близько 4000 відвідувачів, більше 30 локацій. Так, як ми вже казали, це хімія, біологія, астрономія. Також приїжджали пожежники, які показували дітям, як працює пожежна служба. І було багато конкурсів, багато розіграшів. І я думаю, що місту Бучич дуже сподобалось цей захід. Ви згадали, що були діти, а які ще вікові категорії були? Хто? Чоловіки, жінки? Хто переважно відвідує такі заходи? Різна вікова категорія надзвичайно різна, починаючи від найменших, закінчуючи старшими, я б сказала, вже літніми людьми, які досить цікаво, і навіть вони, знаєте, вони мають якийсь і життєвий досвід, і знання, можливо, трошки інші, ніж в сучасного покоління. І все рівно їх це захоплює, їм цікаво це дивитися, вони розпитують, а вони кажуть, і дуже, знаєте, відрадно чути від них приємні слова, що ми молодці, що робіть це надалі, значить це все-таки потрібно, це сприймається людьми. Тому дуже Пані Тетяно, я в школі не любила біологію. То кажіть мені зворотнє, сьогодні ви завітали до нас з чимось особливим, що це є, розкажіть. Ну, це вже наш раритетний експонат, він трішки об'їздив минулого року райони, цього року він вже так трошки буде відпочивати, але якщо ви помітите, отут є дата на цій банці, це 20 квітня 2018 року. Ми зробили невеличкий експеримент з дітьми. Ми посадили рослинку в цю банку і герметично її закрили. Вона в такому герметично закритому стані вже зберігається з цих півтора роки. Ця банка відвідала Варшаву, варшавські наукові пікніки. Причому це був фурор у Варшаві цієї банки. Всі відвідувачі, і українці, і поляки, і всі, хто там були, просто були в захопленні і казали, що обов'язково з дітьми вдома посадять, тому що росте рослинка і росте в результаті дитина десь, і погляди десь дитини трошки змінюються стосовно науки біології. Насправді така екосистема дуже проста, але вона сама себе забезпечує. І тут, на прикладі такої банки, такого експонату, можна вивчити кругообіг речовин, можна вивчити екосистеми, можна побачити фотосинтез і наскільки рослини є самодостатні. І їй потрібно тільки сонечко, світло. Все решта в нас. В домашніх умовах як це можна зробити? Що для цього потрібно мати? Для цього потрібно мати трішечки дренажу на дно, потім іде шар ґрунту, ґрунт звичайний, і садите рослинку. Рослинку бажано брати якогось сукулента, щоб вона була трошки стійкою. І все, нехай садите, вона трішки має з тиждень прижитися, щоб вона пустила добре корінці, і потім герметично закриваєте і любуєтеся, ставите на віконечко і спостерігаєте, скільки років може прожити. Найдовше, що ми вичитали в інтернеті, 40 років. 40 років в науковці одного прожила рослинка. Чекаємо, скільки прожила наша. Класно. Мені ще цікаво, чи не вичерпали ви себе, свої ідеї за 7 років організації пікніків, чи все-таки в даному випадку ідеї – це як вічний двигун, вони такі безкінечні. Я знову ж таки скажу я. Вічного двигуна немає, але наші ідеї безкінечні. Ідей надзвичайно багато, вони народжуються на самих наукових пікніках, коли йде обмін досвідом. Коли ми бачимо і щось, а ми б зробили щось схоже, але щось трішки не таке. То ідей завжди є, їх дуже багато. Їх є з ким втілювати, тому що в нас дуже крута, потужна команда, і робота в команді в нас сприяє появі цих ідей. Тому є ідеї, є що реалізувати. Ще важливо дізнатися, чого в даний час бракує нашій вітчизняній науці, що потрібно зробити, щоб фах науковця був популярним, затребуваним серед молоді. Ми загалом робимо 7 років наукові пікніки і 7 років говоримо про те, що нам потрібні винахідники, так? Тому що ми знаємо, що багато винахідників виїхали вже за кордон. Коли ми вчилися, то хімія, фізика, біологія, вона була сухою, вона була нецікавою. Ну, я думаю, що не всіх, так? Але багато хто не експериментував, так? І коли ми побачили у Польщі, що є такий досвід, так, як наукові пікніки, ми подумали, що це якраз
І це буде стимулювати і говорити, що наука є цікавою, що винахідники – це мега-круті люди, тому що у нас дійсно мега-круті люди, які винаходять в Тернополі дуже круті речі, і цим треба пишатися. І, власне, наукові пікніки і створені для того, і центри науки, для того, щоб винахідництво розвивалося, щоб діти зацікавилися до науки як перша ланка, і вже як вищі щаблі, так, і що це як винахідництво, як створення щось спочатку по зразку, а потім вже вже в синергії можна щось винаходити. Угу. Ви вже згадали про те, що влада якимось чином допомагає. Хотілося б дізнатися, чим саме, і чи все-таки це розповсюджена така практика, коли влада, держава допомагає науковій так галузі в Україні, зокрема? Якщо ми активно працюємо над цим, тому що ми подаємо активно гранти, так ми активно подаємося на конкурси проєктів. Багато хто не знає про можливості для молоді, тому що зараз в теперішній час можливостей є дуже багато, набагато більше, ніж 7 років тому. Власне, в нас дуже активно підтримує управління сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації. Ми подавали на гранти, і 4 міста Тернопільської області власне отримали фінансування для того, щоб можна було провести наукові пікніки, для того, щоб можна було довести учасників тернопільських у міста, а також прохарчувати їх. І невеличке для того, щоб інформування було людей, і невеличке фінансування на поліграфію. Це досить невелика сума. На рівні держави аналогічно наукові пікніки підтримуються, тому що вже 5-й рік поспіль Міністерство молоді та спорту України. Ми теж виграємо міні-гранти, так, для того, щоб ми могли зробити форум, куди з'їжджаються всі координатори наукових пікніків, а також ті люди, котрі хочуть провести дані наукові пікніки, і ми їх, так би мовити, навчаємо. Тому наші координатори з Тернопільської області приїхали до нас, щоб повчитися, і ми дуже спокійні, і ми знаємо, як що точно все буде добре, тому що ми відповідно співкоординуємо. Маємо даний захід, але ми розуміємо, що на місцях вони знають, до якого рівня інколи вони навіть перевищують так інші наукові пікніки, наприклад, навіть тернопільські, так, тому що є такі експерименти, які не були у Тернополі. Uh-huh. І це неймовірно цікаво. І для мене це напевно найбільше цінно, тому що всі хочуть бути кращими і від попередніх якихось і попередніх, наприклад, навіть наукових пікніків. Ми вже згадали про біологію, хімію, фізику. Які галузі науки, на ваш погляд, мають найбільші перспективи в Україні для розвитку в Україні і чим саме? Ну, я біолог, так. Але скажу, що все-таки прикладні науки природничо-математичного спрямування – це фізика, це хімія, це та сама біологія. Чому? Тому що вони є двигуном прогресу, вони є тим двигуном винахідництва. Все має починатися з прикладного. Я не відкидаю гуманітарії в жодному випадку, вони також, потужні і розвиваються гарно. Однак в нашій країні потрібні підприємства, потрібні заводи, потрібні винаходи. А це рушійна сила, це все-таки фізика, хімія, біологія, інженерія. Інженерія обов'язково також. Дякую вам. На завершення, що, де, коли, куди можна завітати, що побачити, яку кількість учасників очікуєте? 4 жовтня – це Заліщики, 11 жовтня – це Бережани, а також 12 жовтня – це Чортків. І ми знаємо точно, що ми завжди так говоримо, що якщо ви прийдете на наші заходи, які співкоординовані координаторами з районних центрів, ви точно здивуєтеся, тому що наші заходи 100% дивують. Ну що ж, дякую вам, панянки, за розмову. Бажаю, щоб наука в Тернополі загалом в Україні розвивалася і приносила лише корисні плоди. Дякую вам, бажаю гарного дня і гарних наукових пікніків.